Ірпінські поліцейські з пакунками йдуть до свого службового автомобілю. Вони започатковують благодійну акцію по допомозі малозабезпеченим сім'ям, самотнім та людям із обмеженими можливостями. Це наші співробітники принесли свій одяг, який вони хочуть допомогти людям, які зараз знаходяться в скрутному становищі в зв'язку з карантином. У зв'язку з тим, що вони і до цього дуже потребували допомоги. До акції також долучився благодійний фонд «Добре діло». Волонтери разом з поліцейськими також закупили продуктові набори. Розпочався маршрут благодійної акції з Ірпеня, вулиці Покровська. Мешканці про приїзд правоохоронців не знали, проте патрульний автомобіль відразу помітили і вибігли на балкони подивитися, що ж відбувається. А поліцейські їм: ну все, зустрічайте, ми піднімаємося к вам. А боже мій, так що, готовий чай? Пакунки правоохоронці вручають двом самотнім бабусям. Кирпичний завод. Ми тут робили нічні зміни, старі, дітки маленькі були. І маємо пенсію 2000. У мене 40 років стажу. Спасибо. Ми докевняли вже, як ми дожили до таких годів, що нас, бачите, як ви допомагаєте нам. Спасибо вам. Далі поліцейські вирушили в Бучу до жінки, яка через аварію втратила обидві ноги. Спасибо вам велике. Я попала у аварію. І осталася без обох ніг, і без зубів головою вдарилася. Це таке життя. Спасибо людям, що допомагають. Кінцевою точкою маршруту благодійної акції став візит до багатодітної родини. Ми сфотографували вже, так? Пішли. Дякую. Це тяжелий пакет. Дякую. Ми занесем. Да ні, Богдан, візьми. Давайте. У нас є. У нас вже є. Пойдемте. А ось тут на поліцейських чекали. На честь їхнього візиту діти на терасі організували справжній концерт. Співали пісні. До бабусі скоріше біжу. Бо я дуже бабусю люблю. Та грали на скрипці. Для дітей чи не найбільшим подарунком стала можливість посидіти у поліцейській автівці. В Ірпінському відділі поліції заявили, такі акції планують проводити регулярно. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».